Ще два тижні тому на цьому місці стояли будинки, у яких проживало 10 людей. Та в ніч на 14 квітня все майно родини згоріло у вогні. Пробудилася воду попити. Бачу у вікні велике світло. Скоро вибігла на двір, а там вже така невелика у нас тераса, як за нього кажуть, торнадц такий. Там вже все горіло. Бо я скоро раз чоловіком витягла, бо він хворий, боялися, що там згорить. Ми вийшли, вже ми не могли обратно піти. Я його одразу далі бігла за сином, думав, тут же є. Та діти там, його невістка, двоє маленьких дітей, там беремо у другій кімнаті. Пані Анна тут прожила 50 років. Все те, що роками будували з родиною, згоріло за лічені години. Попередньо причиною загорання стало коротке замикання. Пару минут вже. Пару минут, вітер великий був, так. Великий вітер був, і так уже дві хати згоріли. Згоріли, є одяг згоріло, меблі. Кімнати бачите, що... На щастя, усі втрати від пожежі лише матеріальні. Зараз всі члени родини разом проживають у родичів. Проте усіма силами хочуть відбудувати свій дім. У мені в кімнаті сплять шість. Тато старшої онуки з жінкою, це його жінка і двоє діточок малих, а меншої онуки з цю беременну жінку. А ми з своїм дідом у їй в кімнаті, а син той у коридорі. Одразу після трагедії звернулися до мера міста та до небайдужих містян. Він нам і гроші відділив і по збуту, як. Людям, та люди помалу збирають, що можуть. Та щоб родина знову могла стати на ноги, просять допомоги від усіх небайдужих. На екрані ви бачите реквізити, за якими можете надсилати кошти та номер телефону господарів.